Російські війська обстріляли Куцурубську громаду на Миколаївщині. Подробиці далі. Як жителі села на Миколаївщині відновлюють будинки після затоплення, розкажемо у випуску. Легкий і непомітний. У Миколаївській автомайстерні виготовляють багі для військових. 2 липня о 18:37 підрозділи російської армії ударили з артилерії по Куцурубській громаді Миколаївського району. Снаряди влучили у берегову смугу. Поранених та загиблих серед людей немає. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. За інформацією районних військових адміністрацій у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Ваштанському районах, день 2 липня та ніч 3 липня минули без обстрілів. На березі річки Інгулець проживає Олена. Жителька Павломар'янівки розповідає, з будинку довелось усе викинути на смітник. Речі зіпсовані через підтоплення. Після взриву Каховської ГЕС нас було затоплено, наші будинки постраждали, майно теж постраждало. Ми залишились без нічого. Все майно ми вивезли на сміття, вже, звісно, будинок вичистили. Це що вже останнє витягли, це вже залишилося дрова. Це не меблі, це вже дрова, це так, що сталося. А так ми все вивезли, нема. Ну, воно все, по-перше, вода грязна, воно все воніче. Воно все порозкисало, воно все порозмокало. Ну, ніяк. Тиждень будинок Олени був у воді. Де взяти гроші на ремонт, жінка не знає. У нас будинок затопило майже сантиметрів 15 до стелі. Тут вода повністю була, тут впало все. А у будинку тут видно, де вода, по які пори була. От ці спори була, оце була, все це вода. Все це зруйнувалося, от перестінки всі, все майно тут плавало, де є, яке що було в нас. Ну, майно. Деякі речі ми забрали, звісно, а меблі залишилися тут, то все викинулось. Мабуть, нове житло. Кошти, щоб шукати кошти і купити нове житло, тому що його відновити. Ми два пенсіонера тут живемо. Ну, ви розумієте, що це от стіна лопнула, вона все ця стіна, вона лопнула, її треба повністю руйнувати і будувати. Ну, це велика праця і великі кошти. Вичистили, це все було завалене глиною, це все глина, каміння, це все вичистили. Нам волонтери допомогли, от все це вичистити. Це ж все, оце все впало. Тут стояв перестінок, він упав. Тут було, це все вивезлися, вже ми вивезли і глину. Відновлює свій будинок після підтоплення Ольга. Жінка говорить, допомагають волонтери з різних регіонів. Дуже допомогли нам, приїхали з церкви брати з Кривого Рогу, перший день попрацювали, повиносили меблі, там і стінка, і шкафи, і тумбочки, і кухонні ці всі меблі. Зараз з Одеси працюють у нас теж віруючі брати, вони оббивають до камня, сушать стіни. І ламають те, що сьогодні доламали там перестінок, бо він отако шатається. У будинку зараз жінка сушить стіни та продовжує виносити сміття. Це таким вентилятором вони включають і сушать стіни. Ну, поки зараз оце роботи, поки вивозить, ще є що вивозить, да, підготовка йде. Я вірю, що ми до зими будемо в обновленому, гарному будинку жити. Вода стала відходити, то воно висихало і запах уходив. Ми, в принципі, нічого не робили. Це, що вивозимо, вже тут одну кучу вже вивезли. Власноруч долає наслідки затоплення свого будинку Надія. Найбільша проблема – усунути неприємний запах, говорить жінка. Обдираємо, сушимо. Полоно, бачите, що робимо, здираємо, тому що, погрібі викачуємо, з колодязів викачуємо воду, город опять перебили, тому що все, що було, нічого. Все робимо самі, а що ж,
Нема кому. Обробляємо поки таке ото хлоркою розцей, провітрюємо, щоб трошки ж грибок, оце якось запах. Запах, звісно, страшний. Страшний запах. Ну, а так, що можемо, те робимо. Ну, поки за стройматеріалами у нас затримка. Нема стройматеріалів ще в нас. Гіпсокартон надано. У Павло-Мар'янівці через вихід з берегів річки Нуговець внаслідок підриву Каховської ГЕС було затоплено понад 35 будинків, розповіла місцева жителька Надія. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. В приміщенні 25 майбутніх військових. Решту заберуть дорогою в центрах комплектування інших населених пунктів області. Це фінальний етап відбору новобранців. Повторно з ними спілкуються психолог, лікарі, перевіряють наявність всіх необхідних документів. У нас призиваються на контракт особи від 18 до 45 років, які виявили бажання, пройшли медицинську комісію, не були засуджені. Обов'язково пройшли тести. Тобто ми убедили, що вони готові до виконання різних завдань і морально, і фізично. Новобранців по черзі викликають за стіл до спеціалістів. Звіряють дані, питають, чи людина не змінила своїх намірів. Є особи, які вже взяли письмові згоди від командирів військової частини, які бажають їх прийняти до себе. 27-річний Олександр в цивільному житті займався малим бізнесом. Зараз вирішив стати до лав Збройних сил. Чоловік розповідає про свою мотивацію. Пішов, батька мобілізували. І також ми з ним порадились і пішли разом. І тепер я тут. Після навчального центру Олександр планує продовжити службу у військово-морських силах. Дуже сподобалась частина, поспілкувався і прийняв рішення буквально за один час. Тетяна зі Снігурівки. Дівчина каже, що вже знає, де на неї очікують після навчального центру. Дійшла до того, що йду в авіацію. В мирному житті домогосподаркою була. До війни був свій маленький бізнес. Прийшли, звільнили від цього. Тому я вирішила, що потрібно йти і захищати свою батьківщину. Такі відправки відбуваються щомісяця, говорить Сергій Луценко. Зазвичай це 50-55 людей. Тих, хто добре себе зарекомендує, відправлять на навчання за кордон. Тим, хто ще не визначився із місцем подальшої служби, після навчання запропонують варіанти, говорить Сергій Луценко. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв. Військовослужбовець Сергій на псевдо «Фенікс» оглядає своє нове авто. Раніше це був ВАЗ-2109. Тепер від нього залишився лише двигун та частина бази. Сидіння, колеса, каркас переробили в цій майстерні. Зробили автівку легшою, менш помітною та підвищили ремонтопридатність. Во-первых, скорость дуже ефективна. Все по-быстрому можна робити. Нічого лишнього, нічого не мішає. Не дай Бог виход там або приход можна випрямити. Ну, тобто, теж підвоз бика, навіть підвоз цих продуктів. І менше видно. Тобто, вона не кидається так в глаза, тобто, так, як машина. Виготовлення такої баги триває від 1 до 3 місяців, в залежності від стану автівки донора, наявності матеріалів та запчастин, говорить власник автомайстерні Ігор. Переробляється повністю механічна частина, то що капітально ремонтується, увеличується мощність, залишається підвіска, нові колеса, великі, з великим вилітом. Ну, виготовляється пространственна рама, вона становиться несучою. Подібних автомобілів тут виготовили 23. Останній призначений для мобільних груп ППО. На профільному каркасі встановлять спеціальний прожектор. Автівки-донори мають такий вигляд. Після того, як з кузова зріжуть зайві елементи та зварять каркас з профільної труби, майстри адаптуватимуть борт під певне призначення. Основна мета – зробити автівку невибагливою до польових умов, говорить автослюсар Олександр. Тут піднімається проставка, виходить термостат, теж заварюється, щоб бо іноді він клине, що він не клине, заварюється термостат, робиться напряму. А так, в принципі, залишається те, що є, тобто газ, і місто, звичайно, у нас тут ставиться заглушка.
Коштує переобладнання одного борту від 100 тисяч гривень. Гроші на такі роботи за можливості знаходять самі військові спільно з волонтерами, говорить Ігор. Тут збирали евакуаційні борти, автівки із кріпленням під різні типи зброї. Майстри продовжують урізноманітнювати призначення цих високопрохідних автівок, розповів Ігор. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаївщина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.